Атовці та їхні сім'ї пройшлися маршем героїв центральним проспектом Дніпра. Рушили від алеї пам'яті до музею АТО. У руках несли величезний 12 на 18 метрів стяг. Люди були одягнені по-святковому, у вбранні превалювали національні кольори. Долучився до урочистого маршу і наш Олександр Тущенко. Слава Україні лунала по всьому проспекту Яворницького. Також негарні слова на свій рахунок почув і президент Росії Володимир Путін. Не злякала людей ні спека, ні відстань 3 кілометри, адже йшли тут і поранені бійці, і діти, і інші містяни. Колона рушила від Алеї Героїв центральним проспектом Дніпра до музею АТО. Люди, несучи прапор, декілька разів змінювали один одного. Ну я знаю, що тут 3 кілометри йти. Майдану. Це для нас свято. Молоде поповнення наше повинно пройти цей шлях до кінця, бо це ж патріоти наші будущі. Нести прапор Володимиру допомагає дворічна онука. Поряд в українському вінку та вишиванці дружина. Це за них та Україну, каже чоловік, воював на Сході. У 2014-му він змінив костюм банкіра на військову форму. Дія була... Коло нас завжди було багато крові, бо завжди багато боїв, але найважливіше те, що ми залишилися жити. Чоловік вже другий рік бере участь у марші героїв. І другий рік поспіль ветерани та їхні сім'ї мають можливість пронести серед містям національний стяг. Це саме той прапор-рекордсмен, один з найбільших в Україні, який піднімали у Дніпрі на флагштоці до 27-ї річниці Незалежності України. Зараз він зберігається в музеї АТО, як і 50 інших прапорів, привезених з фронту. Це бойові прапори, які нам передають безпосередньо. Командири батальйонів, бригад, бійці, це пам'ятні прапори, це прапори, які приймали участь в боях, хтось передає той прапор, з яким він пройшов, скажімо так, війну. Після години маршу містом учасники ходи під вигуки «Слава Україні!» зібгали стяг та віддали його музейникам. Там він зберігатиметься до наступного року. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».